В першу чергу я хочу принести і сказати велику подяку всім українцям, всій діаспорі, всім, хто голосували цього року за Україну на Євробаченні, через те, що цей рік дуже важливий для України, і люба перемога у всіх аспектах дуже сильно важлива для України. Тому велика вам подяка. Слава Україні! Слава! It's JP from Radio International. It's going to be my final question of this Eurovision Song Contest. And I would like to start... Так, всі знають, що довший період ми були в першому місці по букмекерах, але до початку війни ми були на п'ятому місці, тому це свідчить про те, що все ж таки наша пісня дуже до подоби людям. І коли більше було чути про Україну загалом, тим більше її слухали пісню, і вона заїдала всі. Мені реально було приємно слухати, коли я їздив в різних країнах і чув, як люди реально слухають. Тому... Вважаємо, що пісня так і дуже сподобалась європейцям, і велика подяка кожному, хто за неї проголосував. Як я казав, люба перемога в будь-якому аспекті для України зараз буде дуже вагомою, а так як наша культура також під загрозою, то саме тут ми були через те, що на нашу культуру напали, і нам потрібно показати, яка вона є. Українська культура жива, вона є. Українська музика жива, і вона дуже цікава і має дуже красивий почерк. A phone call from the President Zelensky. На наступний рік, я думаю, що Україна з радістю прийме Євробачення в цілісній, розбудованій і щасливій Україні. Ми маємо тимчасовий дозвіл на виїзд, і він закінчується післязавтра. Післязавтра ми якраз встигнемо добратися, будемо в Україні. Я не знаю, що я буду робити, так як я перший раз виграв Євробачення, але, звичайно, як і кожен українець, як дійде до того, то кожен з нас готовий боротись за свою країну до кінця.